Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Без сонячного світла мешканці інтернаціоналістів виступають проти будівництва сусідньої висотки. Гаряча сесія облради. Громадські активісти і депутати сперечалися щодо нових очільників комунальних установ. Геннадій Мінаєв визначився із наступником. Ним став директор міського департаменту містобудування Анатолій Жук. Проїзд в маршрутці 3 гривні. Перевізники попереджають про страйк. Випробування висотою. Журналісти, альпіністи і жителі Курського мікрорайону провели незвичну рятувальну операцію. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше. Тож докладніше про них від репортерів АТВ. Замість краєвиду на озеро – сусідські вікна, а в квартирах – суцільна темрява. Проти такої перспективи виступають мешканці будинку по вулиці Інтернаціоналістів 51А. Люди вимагають зупинити будівництво десятиповерхівки, що може вирости в притул до їхнього будинку. Ті, хто лише у 2009 році святкували новосілля, сьогодні збираються біля будинку, аби відстояти свої права. Про те, що перед їхніми вікнами збираються звести висотку, людей ніхто не попередив. Кажуть, дізналися лише тоді, коли на клумбі побачили будівельну розмітку. На момент покупки нам обіцяли, ну, це в управлінні будівельної компанії Федорченко, що більше ніяких домів не буде. Тобто наш дом перший на, перед озером. Тільки ісходя з цього, так як у нас виходять окна на озеро, ми купили дом. Смотрите, рядом пустирь, місто повно, місто повно. Чому не строїть там? Ні, потрібно іменно на такому розстоянні втулить дом. Через таке сусідство бідкаються люди, світла їм більше не бачити. В квартирі дневного світу взагалі не буде, тобто стіна к стіні взагалі світу не буде. Що вже казати про безпеку? За словами Андрія Настенка, відстань від під'їзду нового будинку до дороги буде усього 4 метри. Тобто ті діти, які будуть жити, тому що діти наші не виходять з під'їзду, вони толпою вилітають, вони будуть вилітати на проїжджу частину. Второе, де вони збираються поставити машини, парковка машин? Вечером машин ставити негде. То есть сейчас дойдет до того, что машины будут ставить на бордюрах. Где народ сможет пройти? По вот этой бордюрке тут помещается одна коляска. Две коляски здесь не разъезжаются просто-напросто. Ну извините, то есть так не строят. Потому что о тех людях, которые будут жить, они даже не пытаются подумать. Главное продать это все, главное заработать деньги. Сколько это будет продолжаться? На зустрічі з мешканцями прийшов депутат міськради Віктор Коваленко. За словами народного обранця, усі документи на будівництво компанія Федорченка має. Забудовниками також є Сумська міська рада, управління капітального будівництва та дорожнього господарства. Федорченко, ладно, а от міська рада – це вже все. Ми повинні бути за будівництво. Ви кажете, всі документи є. Я говорю, що не тільки Федорченко, я говорю, що вони разом будують. Це не значить, що це, якщо є підрядник Федорченко і управління капітального будівництва, це значить все. Ні. Проблемне питання депутат пропонує розглянути на сесії міськради, що відбудеться 30 квітня. Я вважаю, що в першу чергу треба просто зупинити, поки ми будівництво, до розбирательства. Вівторок тобто, це питання будемо розглядати. Добре? Добре. Якщо вівторок продовжиться будівництво, ви як депутат підтримуєте блокування цього будівництва, бо є громадські організації, які готові підтримати громаду і заборонити любими силами тобто, всяке будівництво на цій території? Я як депутат не тільки підтримую, а буду разом з вами стояти і блокувати це будівництво. Але все потрібно робити в правому полі. Мешканці будинку вже зверталися до прокуратури, інспекції будівельного контролю та міськради. Дзвонили навіть на київську урядову лінію. Якщо треба, кажуть, готові вдатися до радикальних дій. Стати перед забудовниками живим щитом. Але, сподіваються, до цього справа все ж не дійде. Жанна Світлакова, Руслан Павлов, АТВ. У середу сесія Сумської облради внесла зміни до програми соціально-економічного розвитку і бюджету. Однак найбільше питань викликало призначення очільників комунальних установ та голів постійних депутатських комісій. Депутати обласної ради на черговій сесії ухвалили зміни та доповнення до бюджету і програми соціально-економічного розвитку, а потім перейшли до обговорення кандидатур на посади керівників комунальних установ. Тут і виникли найбільші суперечки. З першої спроби не змогли затвердити Вадима Гордієнка на посаді директора футбольного центру «Барса». Ну, ми вже обговорювали цей вопрос, обговорювали його в комісіях, обговорювали його на президіумі. Всі були за. Тепер чому така ситуація?
Я думаю, що, мабуть, тут недорозуміння. Просто ще раз переголосувати. З другої спроби Барса очільника таки отримала. Але депутати та громадські активісти не змогли порозумітися щодо посади директора обласного центру військово-патріотичного виховання, на яку комісія запропонувала Олександра Такула. Доволі дивним виглядає той факт, що нам пропонують безальтернативну кандидатуру людини, яка заявляла про свою аполітичність, і на наше переконання не в повній мірі усвідомлює і розуміє те, що необхідно для молоді. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має брати участь у керівництві даним закладом, займатися патріотичним вихованням молоді, бо хто, як не Всеукраїнське об'єднання «Свобода» знає, що таке патріотичне виховання молоді. Я знаю Такала дуже давно, вже 15 років, це нормальна людина. Якщо він там десь не зорієнтувався політично, я ще... Можливість така зорієнтуватись та працювати на нашу громаду і на ті завдання, які ставить перед ним керівництво області. Я вважаю, що треба підтримати цю людину. Олександра Такула призначили також з другої спроби. Справжня боротьба громади і депутатів розпочалася після озвучення ініціативи призначити Миколу Березіна головою постійної бюджетної комісії. До сесійної зали приїхали навіть представники Трустянецького району, де Березін довгий час працював. Ви знаєте його тільки з 5 років отут, а ось громада прийшла, як і ми його не один рік знаємо. 10 років він тероризував район. Це я від себе скажу. Тероризував, що називається тероризував. За каденцію Березіна була знищена республіканська база лижна. Лижна республіканська база була знищена, її немає зараз на землі на нашої Трустянецької. А ви мені розказуєте за Березіна? Який він тут виплив, а район здихнув з облегченням, громада вся здихнула, що його немає там. Депутати підтримують кандидатуру Миколи Березіна, посилаючись на його професійність. Призначають його головою бюджетної комісії після другого голосування. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Децентралізація влади – те, чого вимагає від України світ. Проте нині влада громад, тобто місцевих рад, декларативна і є тільки на словах. Депутат Сумської обласної ради Валерій Волков вважає зволікання неприпустимим, бо врешті-решт у людей може увірватися терпець. Майданом владу поміняли, а систему – ні. Я думаю, поки ми на містах не візьмемо власть в руки, починає від обласного совету, кінчає сільським советом, там, де ви будете громада вибирати свого суддю, своего губернатора, если он нужен будет, свой исполком, свою милицию, то у нас будет на улицах порядок. Потому что если мы их назначим, мы на каждой сессии можем спросить. Это практика Польши, Германии. Это то, что они нас сейчас просят тоже. То, чтобы мы сделали децентрализацию. Мы ее не делаем. Поборы остались, система работает и собрались идти на выборы. Я думаю, что вот эти действия, они просто дискредитируют ту власть, которая сейчас находится, как говорят, у руля. И поэтому такое было предложение обратиться, чтобы они действительно нам дали эти права по наведению порядка, конституционности в области, для того, чтобы каждый предприниматель четко знал конкретно, что наперед деньги нельзя давать, как просили. А если дали, то вы тоже закон нарушили. Теперь им объявили каникулы, бюджет пустой. А этих, что остались, кто не давал наперед, их начинают усиленно опять проверять. Вот в чем и все возмущение. Про дію старої системи влади при нових обличчях говорить і депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй. Те, що відстоювали на Майдані, почасти не має нічого спільного з європейськими орієнтирами. Схеми тиску на підприємців працюють, хабарництво процвітає, люстрацію не проведено, корупціонери продовжують робити свої справи, заявляє депутат Полілуй. Більш того, наводить конкретні приклади, зокрема, з випадками по земельних питаннях. Ті люди, які сьогодні нібито написали заяви, вони не звільнені. Чому вони не звільнені? Питання отримати дуже важко. А вони приймають рішення. Які рішення вони приймають? Тобто, вони виробили схему, навіть при тих заявах, що їхня легітимність сьогодні присутня. І тобто присутня те, що вони як отримували взятки, так і отримують. Куди дивиться прокуратура? На це Держземагентство Сумській області. Тобто формуються фермерські господарства. Нібито пропозиція якомусь там, що ти зареєструй фермерське господарство, нам дай там відповідні 150-600 доларів, ми тобі на певний термін це все діло виробимо, зробимо оцінку. Хто цим керує? Тобто перший зам,
Є прізвища, які Олейніч, Першик, Кадомський, які цю всю схему тримають. Тобто це моє звернення до прокуратури в Сумській області. Припинити корупцію в Держземагентстві в Сумській області і розблокувати діяльність районних голів всіх рад, розблокувати сьогодні всі управління Держземагентства в районах і дати сьогодні землю виробництва, а не давати хабарникам сьогодні накопичувати ці гроші на оцьому от недбалому керівництві. Тобто Шульга, тобто той же самий повинен сьогодні Клочко відпрацювати цю схему по нараді і чітко випрацювати всі умови, які ми повинні, щоб Сумська область була розблокована в цьому питанні. Міськвиконком не продовжив термін угоди з комунальним підприємством «Сумежитло» та не проголосував за вирішення проблемного рекламного питання. Натомість дав дозвіл возити сміття з вулиць Сум трьом компаніям, при цьому не затвердивши для них новий тариф. Сміттєве питання стало ключовим на позачерговому виконкомі міськради у зв'язку з тим, що договори з Амусоном і Грінко завершуються 1 травня, а нові перевізники прокуратурою визнані незаконними переможцями конкурсу, чиновникам потрібно було визначитися із тим, хто прибиратиме місто. Допомогти владі вирішили самі перевізники сміття. От я вам показую завізований проєкт рішення. Ініціатори – ТОВ «Амусон», ТОВ «Екопоінт» і ТОВ «Сервіс Ресурс». Вот три додатка, згідно яких вони будуть обслуговувати територію міста Суми. Такий несподіваний проєкт рішення викликав жваві дискусії. Перш за все, з ним не погодилися міський департамент інфраструктури та правове управління. Я, як представник департаменту інфраструктури, вважаю, що даний проєкт рішення підготовлений з порушенням вимог чинного законодавства України. Так чому? Тому що там є декілька порушень. Справа в тому, що і порушено процедуру визначення виконавця послуг. Свою незгоду висловлюють і представники компанії «Сумибудкапітал», яка стала одним з двох переможців на сміттєвому конкурсі у лютому. Якщо ви сумніваєтеся, що в мене чого-то немає, то я це покажу. Всі общественності, не проблема. Є і баки, і машини. 29-та, це вторник, я це все привожу к вам от сюди, щоб ви це не могли вбити. І з 1 мая ми приступаємо до роботи по своєму лоту. Однак члени виконкому переконані, на відміну від решти компаній, у «Сумибудкапіталу» немає жодних ресурсів для роботи, зокрема, своєї бази. База з машинами, які будуть прибирати мусор з 1.05 в місті Суми цієї компанії. База, вона сама нагадує мусорний полігон. Тобто мусорний полігон буде обслуговувати мусорний полігон. Чи як, чи мусор буде вивозити мусор. Олександр Лисенко пропонує членам виконкому проголосувати за рішення надати компаніям «Амусон», «Сервіс Ресурс» та «Екопоінт», колишня «Грінко», право вивозити сміття у Сумах з 1 травня. І ми дякуємо все ж таки перевізникам «Амусону», «Екопоінту» і «Сервіс Ресурсу» за те, що вони знайшли спорозуміння, вийшли з ініціативою, з цим проєктом рішення. Євген Олександрович, ви нічого не бійтеся, ні прокуратури, ні судів. Якщо буде чисте місто, то прокуратура і суди, вони тільки будуть дякувати місцевим сумчанам і нам з вами про те, що ми знайшли порозуміння між перевізниками, між членами виконкому, між громадою. І ось вам договір, тут написано. Виконавчий комітет Сумської міської ради в особі секретаря Сумської міської ради. Я розумію всю відповідальність перед судами, перед прокуратурою. Я підпишу це рішення, якщо ми приймемо його, і мусорні компанії будуть обслуговувати. За це рішення голосують 7 з 10 членів виконкому, троє утримуються. Проте лишається відкритим головне питання – скільки тепер платитимуть мешканці Сум за свої чисті вулиці та подвір'я? 29-го позачерговий виконком. Я так розумію, що на позачерговому виконкомі буде розглядатися це питання стосовно тарифу. Як він буде вирішений – це вже питання п'яте. Сьогодні вам ніхто не скаже, яким чином, який тариф ви будете після 1.05 сплачувати. Тому що рішення виконкому якраз 29-го і визначить, який буде тариф. На наступний вівторок члени виконкому перенесли вирішення питання щодо утримання будинків та прибудинкових територій і подовження на 2 роки договору з КП «Сумежитло». Тоді ж з'ясують і болюче рекламне питання, порозуміння в якому влада та підприємці не можуть знайти вже більше місяця. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Суми без маршруток. Понад 300 маршруток планують не вийти на рейс 29 квітня через страйк. Перевізники говорять, що змушені піти на це через фінансову скруту та небажання влади підняти ціну за проїзд до 3 гривень.
Ціни підскочили, а тариф таки лишився на рівні п'ятирічної давнини. За словами Олександра Запорожця, Суми чи не єдине місто в Україні, де ціна на проїзд не мінялася з 2009 року. Нам завжди ставить Полтаву в примір. Вот Полтава, рубль 75, вот Полтава, рубль 75. Так вот Полтава в прошлом году поставила 2 гривны, и в этом году Полтава поставила 2,50. Это если брать по сумским меркам, это 5 гривен. Потому что в Полтаве доезжают все до центра и уезжают все из центра. А у нас идет диаметральное. То есть у нас можно доехать из конца в конец на одной машине. Якщо у Сумах все залишиться без змін, говорять перевізники, транспорт може просто зупинитися, бо не зможе працювати собі у збиток. В 2009 году газ стоїв 3,40 куб. На сьогоднішній день 7,98. Запасні частини подорожали від 4 до 5 раз. В 4-5 раз. Колесо стоїло 220 гривень, сьогодні воно стоїть 720. На сегодняшний день мы не ставим вопрос о поднятии заработной платы своим работникам. Мы ставим вопрос о том, чтобы транспорт в городе Сумы остался. У квітні маршрутники звернулися до ВО мера з проханням вирішити питання щодо нової ціни на проїзд. Мы понимаем, что на сегодняшний день людям очень тяжело. То есть сразу навалилось и там и газ, и ЖКХ, и так далее, и так далее, и так далее. Мы говорим, не вопрос, сейчас дети ходят в школу, сейчас студенты ездят в институт и все. Мы готовы еще потерпеть до июня месяца. Чекати готові, але за умови, що виконком прийме рішення, що тариф на маршрутки з 1 червня буде 3 гривні. Про це перевізники заявили виконуючому обов'язки мера Олександру Лисенку під час нещодавньої зустрічі. Крайняя фраза забывается и говорится, договорились о том, что они не будут поднимать. Но не сказали, на каких условиях мы не будем поднимать. У зв'язку зі скрутним фінансовим становищем 29 квітня перевізники планують призупинити свою роботу до вирішення питання. Говорять, зі свого боку, завжди йшли на поступки місту, на кшталт оновлення автопарку. Тепер же чекають, що влада, враховуючи всі реалії сьогодення, піде їм на зустріч. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Як ставляться сумчани до ймовірного підвищення ціни на проїзд та чи готові платити за нього 3 гривні? Дивіться далі. Це плохо. Діло в тому, що я пенсіонер, тому для мене це плохо. Все дорожає в країні, бензин в тому числі. Ну, це нормально. Ну, а як ціна може залишитися той же, якщо все подорожало на 30-40%? Це ж невозможно. Плохо, звісно ж. Лучше би зарплату підняли. Я не знаю, насчет нерентабельно, я не економіст, але мені не хотілося б, щоб було 3 гривні. Мені 2 устраиває. Вы знаете, в нашем городе некуда ездить за такую цену. Зарплата не такая. Зарплаты очень маленькие в городе для того, чтобы поднимать цену. И город не настолько большой. Смотря на ситуацию в стране, вполне к этому нормально относимся. Все равно будем ездить. Это вообще безобразие, я считаю. Пенсионеру тогда все. Если срочно надо ехать, так 2 гривны хоть. А так с этой пенсией еще... Мінаєв і Жук виборюватимуть справедливість разом. У четвер на спільній прес-конференції колишній та, можливо, наступний очільник міста розповіли про нову депутатську групу у міськраді, передвиборчу кампанію та свої пріоритети у розвитку обласного центру. Спокійний, врівноважений і з бородою. Такого Геннадія Мінаєва городяни ще не бачили. Він залишив крісло мера 2 місяці тому. Втім, полишати місто на призволяще не збирається. Перед вами сидить єдинственний чиновник України, який підвергся люстрації, так називаємої самолюстрації. Пройшла революція, але революція пройшла, к сожалению, вона не победила. Она произошла, но не победила, потому что к разрушению и построению новой системы никто даже и близко не подошел. Днепропетровские деловые укатали донецких урок. Вот и все. Одни вытолкали, жестко вытолкали других, причем положив при этом сотни смертей. Ситуация, которая сегодня находится в городе, уже в апреле месяце показала, что, к сожалению, я оставил город на управление головотяпом. Но жить и работать надо.
Перспективу бачить у своєму наступнику. Директор департаменту містобудування Анатолій Жук йде на вибори мера із командою екс-очільника міста. Щоправда, зареєструвати комісія його не змогла через проблеми з переведенням грошового внеску кандидата. Тому й про агітацію поки не йдеться. До уваги журналістів 31-річний Анатолій Жук ще не звик. Червоніє, посміхається і з огляду на молодий вік коротко і чітко відповідає на питання. Зізнається, у мери пішов, бо щиро любить своє місто, в якому жило 7 поколінь його родини. Сьогодні було прийнято для мене окончательне судьбоносне рішення, я вважаю. Я вважаю, що наш город має виглядати так, і ми повинні приложити такі зусилля, щоб він, як мінімум, не потеряв той вектор і той темп розвитку, який був заданий Геннадієм Михайловичем. Своїм найголовнішим і своїм найосновним вкладом в архітектурний облік нашого міста вважаю успішну боротьбу з хаотичним розміщенням кіосків, упорядочення наружної реклами. Але найцінним вкладом, і це вважаю не тільки я, это все-таки значительное повышение дохода в городскую казну. А это за последние два года порядка 40 миллионов. Я иду на пост градоначальника еще и для того, чтобы принять активное участие в реформе органов местного самоуправления. ЄС, європейські суми. Депутатську групу під такою назвою тепер очолюватиме Анатолій Жук. Керівник його передвиборчої кампанії Геннадій Мінаєв. Девіз нашої депутатської групи ЄС «Європейські суми» – «Виборюємо справедливість разом». Цей девіз і стане слоганом нашої виборчої кампанії. Я чому говорю «нашій»? Тому що, по суті, це виборча кампанія Анатолія Жука. Але я в цій кампанії буду присутствовать не тільки як руководитель публичной кампании. Я на себя сегодня в этом избирательном процессе взял ни много ни мало роль тени отца Гамлета. Теперь лидером команды Минаева становится Анатолий Жук. Самое главное во всех процессах превзойти своего попередника, тобто меня. Залучати кошти, ремонтувати дороги, боротися з мафами. Курс і справді мінаєвський. Кандидатура ж пана Жука обрана не випадково. Він має проявити себе лідером і домовитися із депутатським корпусом, який, на відміну від мера, залишається старим. Длительний аналіз і взвішування всіх за і проти привели к тому, що найбільш підготовленим з точки зрения управління городом, з точки зрения процесів, а самое главное, з точки зрения роботи з нинішнім депутатським корпусом, в нашій команді обладає тільки Анатолій Жук. Це дійсно лідер. Має жорсткий і мощний характер. І на сьогоднішній день я вважаю, що серед всіх кандидатів, які, можливо, будуть видвіні, він безусловний лідер. Конкурентів Мінаєв для Жука не бачить. Переконаний, позмагатися могли хіба що з кандидатом від «Батьківщини». Але остання з лідером досі не визначилась. Свою ж команду екс-мер називає високоінтелектуальною і вірить в неї, як в себе. Нету ні у кого рейтинга. Рейтинг є тільки у Геннадія Мінаєва в місті Суми. Тому цей рейтинг буде переліт з максимальною ефективністю в нашого кандидата. Козирі наступника – збільшення прибутків від оренди і продажу землі, підтримка новоствореної групи «Європейські суми», що повністю сформована з рідного міста, і головне – Мінаєва. Екс-мер впевнений, його електорат неодмінно підтримає Анатолія Жука. Анастасія Клименко, Сергій Митенко, АТВ. Олександра Лисенка одноголосно обрано кандидатом на посаду міського голови. Таке рішення прийняла конференція Сумської міської організації ВУ «Батьківщина». За словами очільника обласного середку партії, нещодавно обраного секретарем Сумської міської ради, на виборах 25 травня він представлятиме демократичні сили, підтримкою яких вже заручився. На порядку денному другого етапу міської конференції «Батьківщини» єдине питання – висунення кандидата на посаду міського голови. До розгляду пропонують і єдину кандидатуру – очільника обласного середку партії Олександра Лисенка. Переконують, він має довіру громади, бо довів їй свою відданість. Найважкіші, скажімо так, часи, хто взяв на себе відповідальність за
організацію роботи Майдану в Києві. Одним з перших наметів стояв це Майдан міста Суми та Сумської області на Майдані в Києві. Першим в області постав Майдан руками і за ініціативою Олександра Миколаївича Лисенка. Громада вас підтримує і громада, в общем-то, довіряє вам, як чоловіку, який вместе з громадою пройшов Майдан київський, пройшов Майдан Сумський, не розтерявся в складну минуту. Не менш важливою рисою кандидата білосердешні називають порядність. Олександр Лисенко говорить, сьогодні як ВО міського голови, представник влади, має за свою мету привчити чиновників працювати чесно і прозоро, без тіньових схем. Ми влада, яка дає можливості до роботи і встановлює правила. Депутати приймають рішення, виконком їх виконує. І найголовніше для нас сьогодні прозорість. Ті порушення, які сьогодні ми фіксуємо, ті порушення, які сьогодні є в прокуратурі, в міліції, з якими звертаються люди, я вважаю, що треба це змінювати. І для цього наша команда повинна прийти. Кандидатуру Олександра Лисенка учасники конференції підтримують одноголосно. Сам же висуванець озвучує не особисті, а спільні завдання. Це не ми з вами йдемо у владу, партія «Батьківщина». У владу йде громада міста Суми. Ми сьогодні з вами повинні взяти на себе відповідальність за те, що ми будемо робити, які у нас будуть плани. Брати сьогодні на себе таку відповідальність дуже складно, але хто, якщо не ми? На сам кінець Олександр Лисенко подякував за довіру однопартійцям та громадським організаціям, що його підтримали. Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Тридцятирічний шлях від слідчого до керівника. Сумщина отримала нового прокурора. Знайомити колектив наглядового органу з начальником приїхав заступник Генерального прокурора України. Старший радник юстиції Володимир Петров обіймав посади заступника та першого заступника прокурорів в Дніпропетровській і Полтавській областях. Заступник генпрокурора охарактеризував його як принципового фахівця та вмілого організатора. Я сподіваюся, що спільними зусиллями, разом з колективом, ті завдання, які сьогодні стоять перед органами прокуратури, вони вам під силу, ви успішно з ними справитесь. Я сподіваюся на підтримку і порозуміння органів місцевої влади, керівників правоохоронних органів. Надіюсь на тісну співпрацю і добрі взаємовідносини з судовою гілкою влади. І думаю, що разом ми зможемо нести вагомий внесок в розбудову нашої правової, демократичної, незалежної, єдиної України. Колектив прокуратури Сумської області вже усіх заходів по зміцненню законності в регіоні. Загальнонаціональний рух опору з'явився в Україні. Ініціювала його створення ВО «Батьківщина» та її лідер Юлія Тимошенко. Рух опору створили через зовнішню військову загрозу задля захисту українських кордонів та координації дій серед населення. Штаби руху сформували і на Сумщині. Спочатку кандидат президенти України Юлія Тимошенко відмовилась від передвиборчої кампанії та спрямувала кошти на вітчизняну армію. Тепер виступила ініціатором створення громадського руху спротиву. На сьогоднішній день створюється за ініціативи Юлії Володимирівни громадський рух опору. На кожному нашому штабі, який у нас вже розгорнуті по виборам президента, формуються координаційні центри по роботі руху опору. Для того, щоб цей рух мав фінансову підтримку, Юлія Володимирівна ініціювала відкриття фонду руху опору, на який міжнародного фонду, на яким мають можливість перераховувати кошти як наші співвітчизники, так і небайдужі, скажімо, українці, не тільки українці, всього світу. Рух опору являтиме собою громадські формування, які координують свої дії з правоохоронцями. Рух опору – це не політичний громадський рух. До нього залучаються всі люди, які мають військовий досвід, які мають спеціалізацію ту чи іншу, може військову, може не військову, потрібні також
і лікарі, і радисти, всі, хто тільки є. Рух опору має стати поруч з іншими громадськими формуваннями, такими як Народна самооборона та Сумський автомайдан, загони патруль та шериф. На базі МВС буде створений спеціальний підрозділ МВС «Суми». Це буде підрозділ спеціального призначення, який буде виконувати завдання, професійні завдання швидкого реагування на нашій області. Своїм головним та єдиним завданням представники руху опору називають захист кордонів України та громадян від військових зазіхань. Анатолій Кравченко, Сергій Митенко, ITV. По периметру українського кордону сумські армійці риють протитанковий рів. Напередодні їхню роботу приїхав оцінити голова облдержадміністрації. Адже техніка працює військова, а паливо фінансується з обласного бюджету. На горизонті російський гелікоптер, а на кордоні із східним сусідом українські військові риють траншеї. На створення 1 метра рову ця потужна машина витрачає 1 літр солярки. Мета цього – це убезпечити від проникнення важкої бойової техніки зі сторони Російської Федерації, танків, БТРів, а також запобігання проникненню контрабандистів, сепаратистів, диверсантів з того боку. 4 на 2 метри. Через таку перепону не пройде ані танк, ані бронетранспортер. Звісно, можна зробити переправу, але широким фронтом вже не рушити. Машина прикордонників на сьогодні пройшла близько 20 кілометрів. В області буде біля 60 кілометрів пророблено цією технікою. Також в нас по Глухівській ділянці працюють екскаватори військові. Риють, ну, можливо, трошки менше рів, але теж забезпечують нам інженерне облаштування державного кордону. Довжина східного кордону із Сумщиною – 560 кілометрів. Та спецмашина знадобиться не усюди. На території Глухівщини багато природних бар'єрів для важкої техніки – річки, болота, ліси. Там будуть виставлені лише інженерні споруди. Раніше прикордонникам достатньо було такого рівчачка проти контрабандистів. Нині вони змушені копати рів проти танків. У прикордонному селі Покровка на перший погляд усе спокійно. Але люди бідкаються з родичами, що живуть по той бік траншеї, на політичні теми краще не говорити. Дається в знаки російська пропаганда. Про імперські плани Росії тут намагаються не думати взагалі. Гул якийсь странний, ночами таке було, таке, що ну хто, немає ніде нічого, люди виходили, смотрели, що воно таке гуде, от гул іде, і все, ніде нічого нема. Ну, було страшно, мені ліше страшно було. Ну, молодіж такі по 40-літні, що були в Афганістані, 50-літні, ті, звісно, тільки біть їх і все. А хто? А я кажу, я не знаю, ну не знаю, що робити. Ну, не хочу я там жити, ну не хочу. Активність прикордонників місцевих заспокоює, хоча люди сподіваються, захист військових їм не знадобиться. Ігор Стільцов, Сергій Митенко, ITV. Вишукані сувеніри руками школярів. На великодні свята у ресторанному комплексі «Версаль» дітей вчили робити пасочки і писанки своїми руками, а головне – оздоблювати їх за давніми українськими традиціями. Виявляється, мистецтво виготовлення пасхального куліча зовсім не складне, а веселе і цікаве, особливо якщо до справи підключити фантазію. Мої дві пасочки звуть різноцвітна палітра. Перша буде їсти ось цю. А чому? Ну, просто мені так жалко цього цыпленка. Ось так малеча опановує не лише кулінарні премудрості, а й навички декору. Адже паску треба оздобити, а до неї приготувати оригінальні писанки. І з цим завданням юні майстри справляються на відмінно. І навіть готові поділитися технологією. Я брав обновлений шарик, наповнений водою, опускав його в гарячу воду і воск, Потім відрізав зав'язку цього шарика, вода вся вилилась і залишилась шкарлупа, схожа на настояще яйцо. Писанки оздобили квітками і поклали до кошику. У результаті вийшла оригінальна пасхальна композиція. Діти можуть своїми руками робити якісь пасхальні композиції, те, що ми сьогодні готували з ними, тобто працювати з матеріалами. Взагалі у мене діти займаються, вони ходять на творчество, але такі поділки – це для них було вперше. Вони працювали і з воском, і з тестом, вони ліпили пасочки.
Аби нові знання засвоїлися, майстер-клас проходить у невимушеній атмосфері. Усмішки, конкурси і навіть танці. Таким діти запам'ятають пасхальні приготування і світлий Великдень завдяки ресторанному комплексу «Версаль». Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Врятуйте кошеня! Із таким закликом мешканці будинку в Курському мікрорайоні 5 діб поспіль зверталися до пожежників та комунальників. Тварина застрягла на верхівці тополі і не могла самостійно вибратися. Але екстрені служби знімати її відмовилися. У відчаї городяни звернулися до журналістів АТВ, які оголосили справжню рятувальну операцію. Редакція АТВ звернулася за допомогою до альпіністів, що спеціалізуються на висотних роботах. Один з них – Валентин Дяченко – береться рятувати тварину. По приїзду хлопець оцінює складність операції. На тополі вже п'ятий день поспіль сидить чорне кошеня, а знизу зграє собак, яка, напевно, і загнала бідолаху на верхівку дерева. Мешканці навколишніх будинків зізнаються, мовчки дивитися, як помирає тварина, не могли. У нас просто ребенок є, який, як побачив, що кот сидить, дуже, просто цю ночь просто вона не спала. Утром проснулася, ти дзвони хоч куди, щоб приїхали і нашого кота спасли. У нас просто раніше був кот, а ребенок дуже любить котів. Во всі служби міста обращалась, і МЧС, і ЖЕКи всі дзвонила, також і служби підтримки животних. Вот, ну, всі відказали, скажімо так. На альпініста закріплюємо спеціальну камеру, яка дає змогу показати усю небезпечність цієї, здавалося б, легкої задачі. Кошеня, побачивши, що до нього наближається людина, забирається вище. На щастя, у Валентина Дяченка великий досвід з проведення таких операцій. Ну, сама велика складність, мабуть, що це животне, тобто налякане животне, це ще хуже. Як правило, в руки не даються, тому що ну, це сьогодні це єдиничний случай. Обично либо бросаються, либо спригують. Іспугане животне, воно непредсказуємо. З камери, закріпленої на плечі Валентина, видно, чи не увесь мікрорайон. Висота більше 15 метрів. Альпініст хапає кошеня за загривок, ризикуючи зірватись, саджає до рюкзаку і бережно спускає. На землі сміливця чекають справжні овації. Рюкзак із кошеням родина, що ініціювала рятування, несе до квартири. Незважаючи на стрес, тварина жваво бігає кімнатою. Тимчасові ж господарі щиро дякують за небайдужість, яка, сподіваються, стане справжнім прикладом для їх маленької доньки. Ігор Сільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Анатолій Кравченко. Я бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. Побачимось на АТВ.